Закарпатські поліцейські затримали раніше судимого розбійника, який з ножем напав на пенсіонерку в Чинадіїві. Поліцейські встановили, що вночі до помешкання 80-річної жінки в будинок проник невідомий. Зловмисник вимкнув електроенергію в будинку, аби потерпіла не змогла побачити його обличчя. Потім зламав двері та війшов до кімнати, де відпочивала жінка. Погрожуючи наляканій пенсіонерці ножем, фігурант відібрав в неї особисті речі та втік в невідомому напрямку. Поліцейським знадобилося всього кілька годин, аби затримати зловмисника. За фактом злочину слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій, поєднаний з проникненням у житло. Оперативники встановили особу зловмисника та почали його пошуки. Всього за кілька годин знадобилось поліцейським, щоб затримати 41-річного, раніше вже неодноразово судимого за майнові злочини чоловіка. Він нещодавно вийшов з місць позбавлення волі та знову продовжив свою злочинну діяльність. Зараз фігуранта помістили до ізолятора тимчасового тримання. За вчинене йому загрожує до 12 років ув'язнення. У справі триває слідство.